8 годин після пологів. Зараз Олеся вже встає та відходить від місцевого наркозу. А вночі жінка народила трійнят. Добре, добре. Дуже добре. Болі таких нема. Ну, живіт так не болить. Нормально, все нормально. Відходила від наркозу. Не, в голові не крутиться. Дуже так добре себе почуваю на даний момент. Дівчинка і ще два хлопчики. Таке поповнення сім'я отримала в перший день жовтня. Вага дівчинки – 2200. Хлопчиків – одного 2900, іншого 2 кілограми 50 грамів. Цей малюк під особливим наглядом лікарів. Хоч і мама, і малюки в задовільному стані, утім виписати велику родину зможуть тільки тоді, коли найменші діти наберуть додаткової ваги, пояснили лікарі. Діти будуть затримуватися певний період часу, але це буде залежати не тільки від діточок, а й від загального стану жінки. Все-таки це є операція, і операція достатньо складна, і від стану діточок. Я думаю, що 6, 7, 8, може 10 днів. У родині Романюків підростає двохрічна дочка. Поповнення для сім'ї, що живе на Рахівщині, довгоочікувана подія. Про те, що малюків буде троє, не сподівалися. Я просто не повірив, я був шокований. А не пам'ятаю, то було в березні, правильно? Так його не було просто вдома, так. Ти мені подзвонила, так? Ну, по телефону не було. Вона мені по телефону сказала. Я просто не мог повірити. Досі Володимир для заробітку виїздив за кордон. Бував і в Чехії, і в Росії. Тепер у сім'ї необхідні додаткові руки, тож виїхати на сезонні заробітки не зможе. Тому вже підшуковує роботу на Рахівщині. Бажано безпосередньо в селі Луги, де живе родина. Раніше був у Чехії, а тепер буду вдома заробляти. Я знаю, що робити. А що? Я думаю, що зароблю. У родині Олесі двійнят не бракувало, таких аж 4 пари, а от у Володимира – 7 рідних братів і сестер. Хоч рідня велика, утім обоє молодих людей звикатимуть до нового статусу і долі багатодітних батьків.